Дивилися сьогоднішній виступ? Конечно. Мы болели всей семьей, очень переживали за девчонок. Это было очень сильное выступление, феноменальное. Просто у меня были мурашки и слезы. Я понимаю, что только предварительный, не финал, но все равно это было очень круто. Дай бог, чтобы дальше так все и пошло. Сегодня, на мой взгляд, они сделали огромную работу. И дай бог, чтобы оно так дальше все пошло. Даже, может, и лучше. Нам нужно серебро. И когда ты выступаешь, во-первых, в воде – это одно ощущение, когда ты делаешь программу. Там самое главное – контролировать себя, свои эмоции, счет, там все держать. Вот. А когда ты стоишь на борте тренером, ты переживаешь за девчонок еще больше. И сейчас я это понимаю, как никто. Ви виступали на Олімпійських іграх у 2004-му, 2008-му, 2012-му та 2016-му роках. Теж в дуеті. Чим ваша програма відрізнялася від сьогоднішньої у Федіної та Савчук? Ось була складніша, легша? На сьогоднішній момент програми дуже складні. Тобто з кожним, не знаю, навіть не роком, мені здається, місяцем піднімається рівень, настільки швидко все розвивається. Звісно, зараз програма безумно тяжела, особливо в Україні. Це, мені здається, складніший дует просто в світі. Росія робить ще дуже складні програми. У Китая программа несложная, мне они вообще не понравились. А что потрібно зараз у юниорок закласти, щоб у майбутньому на наступній олімпіаді вони вже отримали медаль? Нужно в первую очередь, чтобы у них были физическая подготовка серьезная. Що для цього потрібно? Гроші, умови, підтримка держави, спонсорство? Это у нас все, слава Богу, есть. Поддержка, олімпійська база, у нас все есть. У нас и сборы проходят. У нас, конечно, не хватає, може бути, кадрів хороших. А кадрів не вистачає тренерів чи спортсменів? Не вистачає спортсменів. Всіх приглашають на синхронне плавання.